Я сам родом з Надвірної, я висвітлював вибори у Надвірній. І те, що я бачив після того, після 28 березня, мене, м'яко кажучи, здивувало. І працюючи журналістом, я розумію, так, що там відбувалося, можливо, і не все, але люди, які живуть безпосередньо в Надвірній і на цьому окрузі, не розуміли, що це таке, десант «Слуг народу» приїхав сюди, і що це в нас зараз відбувається. Як ви оціните, як ви поясните, зможете розказати про це людям? Перше, перед десантом щось було. Це щось було причиною десанту. А саме, той факт, що були системні порушення і від органів влади, і від правоохоронних органів, і від місцевих органів виборчої влади, яка там з'являлась, пропадала, хворіла, отримала проблеми, хтось там зник, когось забрали і так далі. Це, звичайно, що мало припинитися, і ми мали отримати чесні вибори на Галичині. Тому депутати з всієї України долучилися до того, що отримати чесні вибори, і тому я радий, що там, що прихильників одного чи кандидата був один виклик, а саме чесні вибори. І ми дійсно домагалися лише того, щоб ОВК продовжила свою роботу і підраховувала голоси. Крапка. Ніхто нічого не перемальовував, тому що не переписував. Ми хотіли підрахування голосів. Тому що коли він кандидат зрозумів, що голоси він втрачає, що він не виграє, що паралельний наш підрахунок, який в нас був під час виборів, не дає йому шансу на владу, то він і злякався, і почав використовувати ці інструменти, щоб зупинити ці процеси там. Цього не сталося. Сталися вибори. В виборах переміг Василь Ярастюк. І дякую вам, надвірнянці, за це. Ще уточнююче питання, мені просто цікаво, цей список, так, з тих людей, котрі туди поїхали, якось узгоджували, як це? Просто... Ні, це не узгоджувалося, це питання людей, які після сесії, яка в нас була тоді, погодились з те, що нам потрібно підтримати нашого кандидата. Я виростав у Львові, для мене Василь Ярастюк не пустий звук, ця людина була всюди, це нема символом, такий силач і український, і галицький, тому я, звичайно, що не міг не підтримати його кандидування там, ще від нашої сили. Тому я тут долучився, щоб ці всі процеси, про які я чув від вас також, теж не відбувалися до цього моменту, нарешті припинилося. І ми своїми інструментами там не дали цим маніпуляціям в ім'я одного з феодалів статись. Пан Руслан, не дали статися так, о цьому ж, про що говорить пан Святослав Віра? Ну, по-перше, вибори ще не закінчились, доволі те, що йдуть ще судові процеси. З другої сторони, народні депутати не є суб'єктами виборчого процесу, і треба було аж рішення окружної виборчої комісії, щоб їх попросити вийти з зали для того, щоб вони не заважали працювати. А те, що люди навіть не знали, куди вони приїхали, ну, це засвідчило навіть на камерах, коли людина навіть заплуталася, де є Закарпаття, де є Прикарпаття. Це є навіть з тої точки зору, що люди, ну, не розуміли, куди вони прийшли, що вони мають робити. Якщо влада хоче у такий спосіб показати, що вона може навіть тиснути на процес волевиявлення, то, на превеликий жаль, ці вибори давно вже перестали бути об'єктивними. Правда в тому, що влада мала забезпечити законність, і вона його не зробила навіть до дня виборів. Так, були скуповлення голосів, і це було засвідчення, і правоохоронці не реагували на такі речі, не порушували кримінальні провадження за підкупи виборців тощо. В результаті, як написав колишній голова КВУ у соцмережах, вкрали накрадене. Так і завершуються ці виборчі кампанії. На мій погляд, сьогодні саме пан Вірастюк, як представник Зеленського, який, так би мовити, його делегував на цю посаду, має для себе вирішити і показати приклад, що він не мав би брати цього мандату як призначеного переможця. Якщо він поважає себе як людина, яка перемагала на спортивних змаганнях, якщо він вважає, що з цим можна жити, він людина, яка війшла в історію як спортсмен. А зараз він може вляпатися в політичну історію призначеного переможця. Тому один з варіантів, який сьогодні юридично, правомірного варіанту, який би показав, що влада виступає як нейтральний рефері, і те, що президент Зеленський спільно з людиною, яка не має стосунку ні до місцевого самоврядування, не є головою ОТГ, не є медиком, який лікує від ковіду, а обговорює з кандидатом в народні депутати проблеми ковіду на території округу, якому він балотується, це в будь-якій цивілізованій країні вже вважалося вже порушенням. І ця людина вже взагалі не балотувалася, незалежно від стосунків з найвищою посадовою особою. Ось у чому є проблема в тому, що центральна влада не стала нейтральним рефері, нейтральним суддею, а стала учасником
виборчого процесу і у такий спосіб намагається протиснути або призначити свого переможця. Тому я закликаю пана Вірастюка, як людина, яка знає, що таке фейрплей, тобто чесна гра, не брати цього. Якщо він вважає, що він чесно виграв, щоб весь світ казав, що він чесно виграє як в спорті, так і в політиці, щоб він не брав мандату, а призначив тим самим, і не взявши мандат, він може спричинитися до нових виборів, тобто перевиборів на цьому окрузі. Я вважаю, що пан Вірастюк поважатиме своїх виборців, які з нього віддали голос при весь тиск, який у них був від всіх інституцій, які там набудували ті чи інші феодали, і має дати можливість цим виборцям бути представленими в парламенті. І абсолютно чітко закріпити той результат, який він вибив попри все. І я радий, що пан Кшулинський нагадує про ті всі адміністративні створені місцевими гравцями інциденти, які створили цього розуміння, що хтось старається підіграти собі в тих виборах. І те, що, знову ж таки, нагадаю я в контексті дискусії про депутатів там, у нас є закон статус народного депутата, і там прописано, що ми як депутати маємо право присутності всіх державних будівель. Звичайно, що ми не маємо права маніпулювати, заставляти голосувати, заставляти там, наприклад, перераховувати чи викидати з бюлетені. Це не наше, це заборонено взагалі будь-яким законом, що України, що будь-яким демократичним процесом можливості, але ми чітко розуміємо, що в тому процесі вдиралися місцеві гравці, які розуміли, що програють. І ми допустили їм вкрасти того результату, як пан Вірастюк виграв і виборов, попри все, і все життя їм виборив свої перемоги. Тому я чесно кажу, я ж сподіваюся, що разом з вами, адвірнянці, пан Вірастюк зможе вирішити ті проблеми, які пан Кшулинський, ну, що достеменніше за мене точно знає адвірнянщину, зможе вирішити. Маєте що відповісти? Я своє сказав. Дякую. Добре, а ще тоді, пане Святослав, тоді будемо відпускати Руслана Кшулинського, віце-спікера парламенту, кандидата від 87-го округу в народні депутати. У мене вже таке питання на завершення. Як гадаєте, з огляду і на вашу посаду, і на вашу якусь громадянську позицію, за які якості переміг Василь Вірастюк, якщо вірити підрахованим? Василь Вірастюк, по-перше, є людиною, яка була чемпіоном в багатьох питаннях. Він представляв Україну. Він представляв її на ура, він вигравав все, що міг, він став оцим силачем. Постійно, я коли виростав, я ж знав такого Івана Силу, який був історично великим силачем нашого Галицького регіону. І, звичайно, що пан Вірастюк продовжує цю славу, що ми, Галичина, маємо силачів, які можуть вражати весь світ. Але, звичайно, що історія не в тому. Історія в тому, що він був амбасадором України вражаючим, і зараз Україна, яка постійно в виборах 15-го року обирала несистемних гравців, щоб вони нарешті мали шанс змінити все те, що системні гравці не змінили, а лише примножили з 29 років незалежності, дати пану Вірастюку цей шанс, що ця антисистемна революція, виборча, на щастя, продовжилась. І вона продовжилась в цій красі. Перемога пана Вірастюка проти знаних людей, як пан Кошулинський, або гравців, скажімо так, системних, ми називаємо феодалами, що не вони виграли, а виграв пан пан Вірастюк, показує, що ця революція антисистемна, через те, що народ відторгає всіх тих гравців, які були 29 років, вона продовжується. Що би там не казали в цих ефірах в тому числі.